Середа, 24 січня, на 11-му новини в студії Олена Петриченкова. Вітаю. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Сьогодні у випуску розкажемо про таке. Окупанти тричі обстріляли Нікопольщину, а над Дніпровським районом збили дві ракети. Про ситуацію в області на початку випуску. На Дніпропетровщині зводять магістральний водогін для Нікопольщини та Криворіжжя. Райони й досі страждають від зневоднення через російський теракт на Каховський ГЕС. Коли завершать будівництво? Кабмін скасував мораторій на відключення комунальних послуг через заборгованість. Боржники можуть залишитися без світла, газу та навіть тепла. Дочекайтесь репортаж наших журналістів. По обіді над Дніпровським районом ППО збила дві ракети. Уламки впали на підприємство. Поранення отримав чоловік. У стані середньої тяжкості його госпіталізували. Вночі ж тривожно було на Нікопольщині. Вона пережила три обстріли. Окупанти вдарили з артилерії по райцентру та Марганецькій громаді. Випустили з десяток снарядів. Понівечені 11 приватних і 4 багатоповерхових будинки, інфраструктура, лінії газу та електромереж. Люди не постраждали. На місцях прильотів працюють профільні служби. В інших громадах області ніч минула спокійно. До 10 збільшилася кількість жертв вчорашньої ракетної атаки по Харкову. Під завалами п'ятиповерхівки знайшли тіла чоловіка та жінки. Надвечір 23 січня окупанти втретє за день вгатили по місту. Постраждали 9 людей, серед них 4-річна дівчинка. Росіяни поцілили по двох центральних районах. Коли на місцях працювали екстрені служби, РФ знову вдарила по Харкову. Ворожі ракети влучили в офісне приміщення та наукову установу. Вибухова хвиля потрощила житлові будинки, кав'ярні та крамниці. З понівечених будівель працівники ДСНС евакуювали 16 людей, серед них дві дитини. За попередніми даними, російські військові здійснили обстріл ракетами типу С-300 з території Білогородської області. Ми вважаємо, що таким чином вони намагаються залякати цивільне населення міста Харкова. Потрощена лікарня та щонайменше 6 поранених, 3 з них – медики. Це результати сьогоднішніх обстрілів Херсона. Ворог продовжує тероризувати й область. Окупанти б'ють по громадах з артилерії, скидають авіабомби та атакують дронами. Трощать житлові квартали, заклади освіти та місцеві підприємства. Б'ють зі ствольної артилерії, запускають дрони. Нікопольщина знову під ударом окупантів. Після чергової російської атаки там зо два десятки розбитих будинків. Перебиті лінії газу та електромережі. Як місцеві оговтуються? Наш репортаж. Та ось же, глянь, там ну все чорне. Залишилася без даху над головою. Над руїнами свого будинку бідкається пані Наталя. Прямий удар припав по водоміру якраз перед парканом її житла. Уламками побило дерева у дворі. Сама жінка ціла. У той час її не було вдома. Саме пішла у сусідній будинок до матері. Все, даху немає, стін немає. Ну, стіни, вважайте, що це немає. Стін, вікон немає. Паркан кудись улетів, непонятно куди. Ворота і калітка валялась під тією стороною. Ну, в общем, все вилетіло. Поруч будинок пані Людмила. Добряче зачепило і його, каже жінка. Це вже вчетверте. Під час обстрілу її також не було вдома. З дитиною виїхала до столиці. Про приліт ворожого залізяча повідомили сусіди. Жінка одразу повернулася додому, щоб перевірити та якось підлатати оселю. Це було влучання в сусідів поряд, а в нас вибухова хвиля і осколки все порозбило. Вікна, дах, в будинку також осколками побило і стелю, і стіни. Ну, добре пошкодило. А от Тетяну ворожа атака застала якраз вдома. Жінка каже, перелякалася не на жарт. Увесь удар припав на санвузол. Кімната повністю зруйнована. Вибуховою хвилою буквально згорнуло та відкинуло паркан. Його уламки Тетяна так і не знайшла. Попало прямо на вулицю, там яма така вирва, забор пошкоджено, врем'янка, тарець вибито, шифер, вікна всі вовремянки повибивані, потолок обрушився вовремянки і
гараж. Прибирати наслідки удару та відновлювати пошкоджене майно люди почали одразу після відбою тривоги. На допомогу прийшли сусіди, родичі та міські будівельні бригади. Нікопольці кажуть, не дадуть окупантам тримати себе у страху. Та не планують покидати рідні домівки. У мене собаки, у мене качки, у мене кози, я не брошу нічого. Та раз, і во-вторих, ну чого я повинна де-то їхати скитатися? Якщо я тут родилася і живу тут, і раді оцих орків виїжджати, ні-ні-ні. Відбудовувати будемо, жити і процвітати. Перемога за нами. Утім, мешканців прибережних районів просять не нехтувати сигналами повітряної тривоги та перебувати в укритті. Вікторія Вахрушина, Альона Балкова та Володимир Поваренко. Новини 11 каналу. Працюють цілодобово попри сніг, крижаний дощ та люті морози. На Дніпропетровщині у надтяжких умовах будівельники зводять магістральний водогін, аби заживити питною Нікопольщину та Криворіжжя. Райони, які й досі страждають від зневоднення внаслідок російського теракту на Каховській ГЕС. Про реалізацію одного з найпотужніших інфраструктурних проєктів Незалежної України наш Владислав Авдієнко з місця робіт. Вони працюють і вдень, і вночі. Попри крижаний дощ, сніг та морози. Були такі моменти, що 10 градусів морозу, а нам приходилося в'язати арматуру. На Криворіжжі понад 350 робітників трудяться над зведенням магістрального водогону, який має повернути стабільне водопостачання району. До будівництва залучили майже 100 одиниць спецтехніки. Аби обхитрити погоду, використовують спеціальний зимовий склад бетону та обігрівають конструкції. Буквально вчора приймали 46 кубів бетону і цілу ніч ми гріли тепловими пушками, підігрів повітря для того, щоб бетон якісніше схвачувався. Система трубопроводів підніматиме воду на висоту 100 метрів. Нині на насосних станціях встановлюють надпотужне обладнання, яке здатне це зробити. Прокачку води забезпечуватимуть ось такі величезні польські насоси із німецькими електродвигунами. Потужність кожного 1,2 мегаватти, тобто це в 1000 разів більше, ніж найвибагливіші побутові прилади. Головна мета – подати воду з річки Інгулець до південного водосховища, рівень в якому впав через теракт на Каховський ГЕС. Загальна потреба Криворіжжя – 400 тисяч кубів води на день. Її подаватимуть 4 гілками. Протяжність кожної – 27 кілометрів. Вже в цьому місяці ми плануємо розпочати тестові пуски води по постійній схемі. У нас зараз іде і монтаж насосів, працюємо в цілодобовому режимі, приєднання самої основної труби до насосних станцій, встановлюються узли розподілення електроенергії та електроструму. Першу гілку водогону на Криворіжжі запустили ще влітку минулого року. Нині на черзі інші. Зараз на добу дається більше 200 тисяч кубів води. І завдяки цьому об'єму вже з'явилася така можливість, подалась вода до Апостолівської громади. Попри тяжкі погодні умови, один з найбільших інфраструктурних проєктів Незалежної України вдається реалізовувати за графіком, кажуть підрядники. Сил додає розуміння важливості будівництва. Щоб зробити водогін, щоб була якісніша вода і в повному обсязі, щоб люди не страждали. Загалом на Криворіжжі та Нікопольщині вже уклали 94% трубопроводу. Після завершення робіт проведуть комплексний технічний аудит та оприлюднять вартість будівництва. Владислав Авдієнко, Сергій Озеров. Новини 11 каналу. Щодня обстежують території після атак. В Нікопольському районі вибухотехніки працюють на місцях ворожих обстрілів та виявляють залишки розірваних снарядів. Таким чином документують ворожі злочини. Останнім часом, кажуть фахівці, почастішили атаки дронами камікадзе. Вони несуть гранати від ручного протитанкового гранатомета. Деякі з них падають і не детонують, тож продовжують нести загрозу для людей. Від початку повномасштабної війни надзвичайники області знешкодили близько 7,5 тисяч вибухонебезпечних предметів. Увага! Вибух! Так виглядає місце вибуху. Залишків вибухового пристрою не виявлено. То плюс
90 мінус. Погода зараз дуже примхлива, і ці температурні коливання сильно позначуються на умовах, в яких наші захисники боронять країну. Подолання на великих відстаней перетворюється на справжній квест. Люди та бойова техніка працюють на межі можливостей. Про будні на передовій бійців 128-ї Січеславської бригади ТРО в нашій студії розповість пресофіцер бригади Олександр Курбатов. Вітаю, Олександре. Здоров'я. Ви щойно із зони бойових дій. Розкажіть, в яких умовах наші оборонці чинять опір ворогу? Можна не просто розказати, а показати, сподіваюся, от глядачам буде видно. От це машина, буханка, яка стояла, чекала, поки прийде зміна. За цей час, за два дні змінилася погода, і твердий лід, він перетворився на таку велику калюжу. Машина просіла так, що колес не видно. Та такі умови теж є. Все це реальне повсякденне життя. Це не кажу не в плані для того, щоб там якось когось лякати, все. Ну, але це, от, наприклад, якщо людина вийде і уявить собі, що нема асфальтованих почищених доріжок, да, як у Дніпрі, а вийти, пригадати, як там. Майже в чистому полі, да, то це ж є майже чисте поле, це вулиці такі, це будь-який крок від твердої дороги перетворюється на таку грязюку. Як вирішуєте нагальні проблеми і чи часто допомагає українська кмітливість? Допомагає кмітливість. БПЛА, ті, що були рік тому і що зараз, це вже різні історії. І наші хлопці, які отримують ці БПЛА, в тому FPV-дрони отримують їх, вони їх перероблюють. І це дійсно це досить багато інтелектуальних зусиль, знань, професійних навичок і навіть професійного обладнання. Як власні розробки? Так, да, як власні розробки. Вони беруть, залишають від деяких БПЛА просто рамку, на якому 4 двигуни, а потім додають, змінюють, знімають з нього все і замінюють. Це нові технології, сучасні технології, які наші бійці взяли, і там немає якихось умов. Там стоїть отака от розбита хата, туди приходять, і в цій розбитій хаті там, мабуть, обладнання на кілька сотень тисяч гривень, які самі купили. Це та ж сама паяльна станція, щоб якісно паяти, щоб воно нічого не відвалювалося. Це безліч інструментів, щоб це зробити. І так, да, вони там роблять. Це вчорашні інженери, радіолюбітелі. Це люди різних професій, я думаю, абсолютно. І вони в мирному житті роблять, і вони от стикаються якась. Це ж по суто інженерне завдання. Зараз часто можна почути про необхідність поповнення різних військових з'єднань, зокрема в вашій бригаді, яка потреба, в яких фахівцях є потреба? Ви знаєте, неочікувані бувають. От коли дивишся на потреби підрозділів, ти навіть дивуєшся. І подумати не міг, що армія потрібна. Наприклад, нам, нашій бригаді, знову таки, пишіть, провізор. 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 Фармацевт. Це вузькі спеціалізації, але ці люди мають бути, тому що уявіть собі, кожна бригада це за 3 тисячі згаком людей, і там є медобслуговування, там є безліч препаратів, все. Тобто потрібні люди, які будуть давати лад всім цим медикаментам. Як можна потрапити в вашу бригаду до лав ЗСУ? А це інше питання. Якщо ви прийдете просто у військкомат, ви мінімальні шанси, щоб потрапити до нас. У нас ми відкриваємо. Маємо зараз рекрутингові центри, але насправді рекрутинговий центр – це просто можливість ще раз поговорити з людиною, обговорити, бо він не збирає жодних даних. Прийти, обговорити, що, як, задати питання. А записатися можна вже зараз. Вже є телефон. Це наші рекрутери фахові. Вони по телефону можуть дати консультацію первинну. Вони розкажуть, як потрапити. Рівень самоорганізації неймовірний. Це стосується, власне ж, і цивільного світу. Рівень самоорганізації людей, коли вони бачать виклик, проблему, вони, і це, до речі, мабуть, те, що нас найбільше відрізняє від наших ворогів, які пішли на нас війною. Це ти не чекаєш, поки тобі якийсь дядя прийде і скаже, що робити. Ти вигадуєш і починаєш робити це сам. Не було дронів, почали робити самі дрони. Не було якоїсь техніки, купа волонтерів поїхали, почали вести техніку. І, до речі, були проблеми з вантажниками, міста підключились. Дякуємо всім, хто допомагає, кожному, хто допомагає нашим захисникам, шана нашим захисникам, вам і величезне вітання бійцям 128-ї бригади ТРО.
Дніпра. Дякую, Олександре. Нагадаю, у нас в гостях був пресофіцер 128-ї бригади ТРО Дніпра Олександр Курбатов. Військова швидка врізалася у вантажівку. ДБР встановлює обставини сьогоднішньої аварії у Синельниковському районі. Це сталося близько 6 ранку. Попередньо швидка виїхала на зустрічну смугу і зіштовхнулася з іншою автівкою. Від сильного удару спецтранспорт перекинувся. Військовослужбовець, водій загинув на місці. Двоє пасажирів, які були всередині, отримали тілесні ушкодження. Їх госпіталізували. Кермувальник вантажівки не постраждав. Триває досудове розслідування. Ушукав батька загиблого військового. Мешканець Кам'янського виманив у чоловіка понад 2,5 мільйони гривень. Шахрай дізнався, що постраждалий отримав держдопомогу у зв'язку із загибелю сина на війні. Тоді зловмисник вигадав історію, начебто чоловіка розшукує поліція. За скоєння тяжкого злочину вирішити питання запропонував грошима. Заляканий потерпілий передав кошти. Нині шахрая затримала поліція, йому загрожує до 8 років позбавлення волі. Голодні, брудні та в холоді. Скандал у Кам'янському. Там багатодітна матір-одиначка тримає власних дітей у жахливих умовах. Відео з їхньої квартири, яке днями оприлюднили місцеві жителі, буквально шокує. Репортаж нашого Марка Ручки. Дітки нужні продукти, ігрушки. Голодні, недоглянуті і часто кинуті на призволяще. Це відео з Кам'янського оприлюднили небайдужі. На ньому 4 дитини, наймолодші – 3 роки, а найстарший – 8. Їхні матері закидають, малеча живе у ганебних умовах. Купа розкиданих речей навколо. Тут і одяг, і меблі, а вхідні двері до квартири винесені. Це є та сама оселя, в якій мешкали четверо малолітніх дітей. Тетяни, матері дітей, вдома немає. Нас зустрічає Раїса Анатоліївна, бабуся одного з синів жінки. Вона живе разом із ними в цій двокімнатній квартирі. Каже, Тетяна – мати-одиначка, і їй тяжко самій піднімати дітей. Вона старалася, їздила на роботу, щоб дітям було за що купити там продукти. За її словами, Тетяна певний час працювала у фермерів, зараз без роботи. Раїса Анатоліївна додає, соціальної допомоги не вистачає, та й виплати на дітей замалі. Ну, так, звісно, і тяжко, що мала підтримка. Малечі регулярно допомагають сусіди. Годують їх, передають необхідний одяг. Жителі кажуть, не раз звертались в поліцію та соцслужби. Тут весь будинок, весь район знає цю ситуацію про цих дітей. Ольга, сусідка родини, пригадує минулорічний випадок, коли Тетяна не з'являлась вдома 3 доби. Дітям збирали допомогу зовсім незнайомі люди. Викликала поліцію, вони приїхали, вона зникла на 3 дні, а діти лишилися самі. З чужою бабусею, яка їм зовсім ніхто. Ми склалися, я, моя мама, сусіди, несли їсти. Про матір 4 дітей місцеві неоднозначної думки. Кажуть, жінка нерідко заглядає у пляшку, а діти, звісно, занехаяні. Ну, осталася сама, піддержки немає. Оце на дітей дуже мало платили, їй там щось 4 тисячі. Після поширення відео у соцмережах малечу тимчасово забрали в лікарню на обстеження. Зараз діти перебувають в нормальному стані, за їх здоров'ям спостерігають працівники лікувального закладу. На горе матір склали черговий адмінпротокол. В поле зору поліції та соцслужби вона потрапляла вже понад 5 разів. І щоразу їй виписували штраф за неналежне виконання батьківських обов'язків. Зараз вживаються всі заходи для того, щоб вона забезпечила належні умови для дітей. І за умови, якщо вона їх забезпечить, дітей повернуть на виховання до її родини. Якщо матір 4 дітей все ж таки не зможе створити для них нормальні умови, її позбавлять батьківських прав. Марко Ручка, Сергій Гончар, новини 11 каналу. Дніпропетровщина – найбільший боржник в Україні. Лише за опалення жителі завинили 1,5 мільярда гривень. Злісним неплатникам почнуть припиняти надання послуг вже за кілька днів. Усе через рішення Кабміну, який скасував мораторій на відключення комунальних послуг через заборгованість. Урядовці кажуть, громадяни під час війни подекуди взагалі припинили сплачувати комуналку. Як діятимуть компанії-постачальники і як нараховуватимуть штрафи в нашому наступному матеріалі. Якщо мешканцю потрібно відключити свою квартиру, то він підходить, відкриває верхню частину і вимикає.
Голова одного з дніпровських ОСББ демонструє, як мають вчиняти сумлінні мешканці, якщо надовго виїжджають із квартири. Принаймні, на початку повномасштабки деякі навіть залишали йому ключі про всяк випадок. Чимало мешканців вже повернулися, але комуналку сплачувати не поспішають. Є боржники, які були боржниками і до повномасштабного вторгнення, і вони такими залишаються. Є квартири, які стали боржниками після повномасштабного вторгнення, вони от поїхали і часто навіть зв'язку немає змінили номера телефонів. Понад 130 мільярдів гривень за 2023 рік завинили українці за комуналку, говорить експерт Олег Попенко. Сума вражаюча, тому у Кабміні не вигадали нічого ліпшого, ніж скасувати мораторій на відключення від комунальних послуг за борги та нарахування пені. Дійсно, борги за житлово-комунальні послуги, вони величезні. І наявним мораторієм, який був до 29 грудня, а 2023 року користувались, а різного роду люди, в основному це були багаті люди, які не сплачували там роками за електроенергію. Да, і та ж компанія ясно наводить приклади, коли заборгованість у багатьох споживачів там була 50, 100, 150 навіть тисяч гривень. Лідером із несплати комуналки є Дніпропетровщина. Навіть Київ на другому місці, додає експерт, найбільша заборгованість у населення перед теплопостачальними компаніями. Майже 1,5 мільярда гривень. І тепер зі скасуванням мораторію, говорять у компанії, мають законне право відключати боржників. Мораторій залишився, але тільки на окуповані території Російської Федерації, а також де ведуться активні бойові дії. Дніпра це не стосується. Окрім судових позовів, ми маємо право призупиняти послугу з теплопостачання до будинку, де є велика заборгованість. Але такі міри застосовуватимуться у крайньому випадку. Спершу, кажуть постачальники послуг, пропонують споживачам оформити договор на реструктуризацію боргу. Більше всього боргів в нас на сьогоднішній день – це Центрально-Чечіловський район. Є така навіть людина, ми не будемо називати її ім'я та прізвище, але навіть у людини найвеликий борг – це 220 тисяч гривень. У нас вся схема відпрацьована. Спочатку ми інформуємо, потім ми подаємо, просимо їх вже прийти зробити договір реструктуризації. Якщо вони вже, як так сказати, нас не слухають, то ми подаємо судовий позов та приїжджаємо, просто відключаємо від наших послуг. Повідомлення доставляється під підпис. У компанії ясно розповідають, про борги почали повідомляти споживачів із 10 січня листами через Укрпошту і чат-боти у месенджерах. Більше всього боржників в місті Дніпро. Відповідно, в першу чергу будемо відпрацювати Дніпро, але ж також будемо інші регіони теж. А боржником вважають споживача, який 3 місяці не сплачує за послугу. Таких в Ясно нарахували майже 46 тисяч. Їхній загальний борг – 417,5 мільйонів гривень. Після відключення споживач має розрахуватися, а потім заплатити зо 2 тисячі гривень за відновлення електропостачання. А щоб знову підключитися, слід почекати ще 5 днів. Водночас у Синельниківському, Нікопольському та Криворізькому районах є громади, мешканців яких заборонено відключати за борги. Це населені пункти, що знаходяться під постійними ворожими обстрілами. Тим часом дніпряни про зняття мораторію на відключення комунальних послуг не чули. Говорять, сплачувати по рахунках зараз вкрай важко. Зараз з роботою не дуже, всі тікають і, я не знаю, просто вижити дуже тяжко. Очень тяжело нам жити, очень. Но тем не менее, платить государству за свет, газ, воду, ми просто обязаны. Люди, если не в состоянии платить, они же не откажутся есть, пить и дышать. А будут отказываться, и все равно будут какие-то суммы неуплат. В компанії Ясно повідомили, боржників почнуть відключати із 29 січня. Щодо пені за комунальні послуги, механізм нарахування невідомий. Але це буде 3,5% на загальну суму заборгованості, говорять експерти. Тетяна Заєць та Олександр Довгань. Новини 11 каналу. Якщо українці з початку війни виїхали за кордон або відсутні вдома місяць, вони мають повідомити про це комунальні служби. Термін – 30 днів. Потрібно написати заяву та надати документальне підтвердження. Довідки з місця тимчасового проживання, навчання, проходження військової служби. Зробити це можна як в електронній, так і в паперовій формі. Генератори від Японії Дніпро отримав чергову партію допомоги від іноземних партнерів. З десяток потужних генераторів для міських котелень. Вони забезпечать їхню
безперебійну роботу на випадок блекаутів. Раніше Японія вже передавала місту 142 генератори та екскаватор-навантажувач для розбору завалів. Все це завдяки грантовій угоді між нашими державами. До нас надійшла друга допомога, 10 генераторів, 6 із яких у нас йдуть від 50 кВт і 4 250 кВт. Ці всі генератори перекриють більш, зможуть працювати на більш 100 котельних, які зможуть забезпечувати повністю функціональністю наших теплопунктів і невеликі котельні, і середні котельні. Може стати Придніпровському, Синельниковому завершились громадські консультації щодо нової назви міста. Обирали серед 5 варіантів – Залізничне, Ріднопіль, Січеслав, Любомир та Придніпровськ. Обговорення тривало майже місяць, найбільше голосів зібрав саме Придніпровськ. Втім, до виконкому міської ради надійшло також 6 колективних звернень, де місцеві просять зберегти існуючу назву. Тепер на найближчі сесії мають проголосувати депутати міськради. І про погоду у Дніпрі. У четвер дощитиме. Синоптики прогнозують вдень 1 градус тепла, вночі – мінус 2. Атмосферний тиск – 740 міліметрів ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І на цьому все. Звертайтесь на нашу гарячу лінію. Якщо у вас є важливе повідомлення, слідкуйте за 11-м у соцмережах. Бережіть себе та своїх близьких.